Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Декілька днів тому телеграм-канали повідомляли про вибух машини Дуди прямо поряд із його заміською резиденцією. Наразі доля Дуди невідома. Повідомляється, що можливий замах здійснили згідно указу президента Путіна, адже Польща є одним із лідерів допомоги Україні. І саме Дуда перший надав модернізовані міги під ракети Storm Shadow. Саме Дуда, як і Ердоган, наказав відкривати вогонь і не боятися провокації. Саме перші танки були передані Польщею. Для Путіна Дуда є кістка в горлі. Ще 2 місяці тому генерал СВР попереджав, що були, є й будуть замахи, пише канали «Польський курсовий». Надіємося, з польським братом все в порядку. В той же час був наказ самого Дуди реагувати на провокації жорстко. І от дуже випадково. У Білорусі незабаром може статися збройний переворот. Таку думку висловив 23 травня екс-заступник міністра національної оборони Польщі генерал Вальдемар Скшипчак. В ефірі Polsat News. Готуємося до повстання в Білорусі, тому що воно відбудеться. Ви повинні бути готові підтримати війська, які проводитимуть операцію проти самопризначеного лідера Білорусі Олександра Лукашенка. Ми маємо причини допомагати їм, заявив він. У разі успіху контрнаступу Збройних сил України проти російських загарбників Білорусі, які підтримують українців, не складують зброї, вважає польський генерал. Вони поїдуть в Білорусі. Сподіваюся, що це спровокує повстання в Білорусі, чого й побоюється Лукашенко, а білоруський народ підтримає їх з ентузіазмом. Продовжив він. Скшипчак вважає, що в Білорусі немає військового потенціалу, щоб запобігти такому повстанню. Росія йому особливо не допоможе, матимемо свої проблеми. Якщо повстання відбудеться, обов'язково треба бути готовим до хвилі білоруських біженців у бік Польщі, додав він. Білоруський диктатор говорив про нібито підготовку держперевороту у посланні народу і нацзібранню 31 березня цього року. На його думку, Захід хоче втягнути країну у війну. Особливо стараються наші сусіди, ці факти не сховаєш. Повним ходом іде формування полків для подальшого перевороту в Білорусі. Настане час, ми вам покажемо все це, сказав він. Нагадаємо, 22 травня збройні формування Легіон Свободи Росії, російський добровольчий корпус повідомили, що проникли в Білгородську область. Вони закликали росіян приєднуватися до боротьби з чинним режимом. Того самого дня у Свободі Росії повідомили, що повністю звільнили Козинку і гору Поділ у Білгородській області. Трохи пізніше Легіон повідомив, що його представники спільної з РДК розпочали штурм населеного пункту Грайворон. Україна до того, що відбувається в Білгородській області, не має стосунку, але із цікавістю спостерігає, наголосив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Те, що відбувається в Білгородській області, внутрішня справа Російської Федерації, додав секретар РНБО Олексій Данілов. У головному управлінні розвідки Міноборони України заявили, що Свобода Росії та РДК проводять у Білгородській області операцію для захисту українців і в ній беруть участь лише росіяни. У Легіоні повідомили, що вони створюють у Білгородській області демілітаризовану зону, звідки Російська Федерація не зможе обстрілювати Україну. Російська влада увела в регіоні режим контртерористичної операції. До вечора 23 травня його скасували. За інформацією The New York Times, російські підрозділи, які зайшли в Білгородську область, зазнали незначних втрат і залишаються боєздатними. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!